час. Наші народи були разом у часи Другої світової війни, і зараз ви також підтримуєте нас. Дуже дякую вашій країні і вам за підтримку Україні у її боротьбі за незалежність. І ми знаємо, що у вашій країні працює багато осіб, які раніше навчалися або працювали у нас і тепер роблять свій великий внесок у розвиток світу. Такими були пан Сікорський, пан Корольов і багато інших науковців і інженерів. Зараз у компанії Microsoft працює близько 5000 наших випускників, також багато працюють у інженерному центрі Boeing тут у Києві. Я ще міг би наводити багато інших прикладів тісної співпраці нашого університету і різних установ вашої країни. Отже, шановний пане держсекретар, студенти, професори і просто гості, ми будемо дуже раді почути вашу промову. Будь ласка, пане секретар, запрошуємо до слова. Доброго вечора усім. Дякую дуже за представлення і в особливості дякую за ваш багаторічний вклад у освіту і науку, за те, що ви у такі непрості часи керуєте Київською політехнікою. Дуже радий бути тут з усіма вами. Ми сьогодні визначаємо 811-й день, від коли Путін розпочав цю війну. Кожен такий день – це важка боротьба. Україна демонструє величезний героїзм і також багато втрачає. Рік тому я виступав у Хельсінкі і розповідав про те, чому напад Путіна на Україну – це стратегічна поразка Росії. І сьогодні я тут, у Києві, і я буду виступати про стратегічний успіх України. Із нашою підтримкою український народ може і здобуде своє бачення майбутнього. Це буде вільна, незалежна, демократична країна, повністю інтегрована у євроатлантичний простір і здатна розпоряджатися своєю долею. Путін веде черговий напад на Україну. Хвиля за хвилею сюди приходять російські солдати, північно-корейська артилерія і також озброєння, виготовлене із китайських комплектуючих. Це черговий удар по українцях, які вже стільки всього пожертвували. Але я хочу сказати вам, ви не одні. Сполучені Штати Америки із вами з першого дня, ми з вами сьогодні, і ми будемо з вами, поки безпека, суверенітет, здатність обирати свій шлях України буде гарантована. І ми не єдині. Ваші друзі, десятки держав з усього світу, не лише вболівають за Україну, але і допомагають вам досягти цих цілей. І зараз деякі українці знову ставлять собі запитання, чи можна розраховувати на Сполучені Штати. Конгрес ухвалив підтримку 65 мільярдів, і це підтримка, яку ми побачили від обох партій, і американці в своїй масі переконані, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Ця підтримка є сталою впродовж усієї великої війни, і вона не спадає.
боротьба України зміцнює безпеку для нас і наших союзників. Адже є розуміння, що якби Путін досяг тут своїх цілей, він би не зупинився. Тому що в історії не було таких випадків, коли автократ задовільнився би, захопивши лише частину країни чи якусь одну країну. І разом з тим, треба знати, що ми маємо чіткий план, щоб дістатися до того дня, коли Україна зможе міцно стати на своїх ногах. І це і фінансовий план, і також і військовий. Українці і американці хочуть одного, хочуть безпеки і стабільності. І у нас є план разом з партнерами, як цього досягти для України. Я сьогодні буду говорити про те, в чому цей план полягає, і як ми цього досягнемо. По-перше, ми подбаємо про те, щоб Збройні Сили України були достатньо сильними, щоб захистити країну, забезпечити сталий мир і запобігати агресії у майбутньому. Ті, хто сумніваються у вашій здатності це зробити, можуть просто подивитися на те, чого ви вже досягли. 2 роки і 2 місяці ви протистоїте намірам Путіна зробити себе частиною Великої Росії, чи то встановити тут маріонетковий уряд. Ви повернули собі значну частину території, яку захопила Росія в перші дні вторгнення. Ви витіснили російський флот із моря. Територія, яку Росія здобула за минулий рік, була здобута ціною величезних втрат для Росії. Ви розробляєте новітню зброю і дуже вдало її застосовуєте. Люди з найрізноманітніших спільнот і громад долучалися до цієї роботи, і навіть цей університет, його випускники, студенти, викладачі долучилися до заклику стати на захист цієї країни. Вони залишили вдома своїх рідних і близьких. Імена багатьох, хто віддали свої життя, записані тут. І серед них є ілюстратори, музиканти, ті, хто бігали марафони, ті, хто виконували музику, ті, хто втрачали свої кінцівки, але знову вирушали на фронт. І це лише приклади серед багатьох-багатьох українців, які добровільно долучаються до цієї боротьби. Все, що просять українці, це допомогу, можливість захищати себе і те, ким вони є як народ. Захисники, які понад 2 роки тримають цей фронт, вони вимагають допомоги і їм потрібно перепочити. І мобілізація – це те, що дозволяє вам зміцнювати оборону і створювати більшу кількість різних воєнних підрозділів і укріплювати свої рубежі. А ми зі свого боку допомагаємо Україні робити це в такий спосіб, щоб Україна перемагала не лише сьогодні, але і запобігала атакам у майбутньому. Як і говорив президент Байден, ми беремо на себе зобов'язання це робити. В той самий час десятки інших країн надають Україні допомогу, і ми разом робимо це швидко. Ми допомагаємо запобігти наступним атакам, ми допомагаємо тримати Чорне море відкритим, щоб ви могли дбати про свою економіку і годувати світ. Ми знаємо, що час має значення, тому
Жодної хвилини ми не марнуємо. Щойно було прийнято рішення у Конгресі, Україна вже вирушила. Досить широка допомога, і її буде ще більше. Інші партнери, наприклад, Польща теж долучається, і в тому числі Польща долучає і свою допомогу, і також допомагає прискорити імпорт допомоги від інших. Велика Британія нещодавно оголосила багатолітній пакет воєнної допомоги. Австралія теж новий пакет допомоги. Це справжня глобальна коаліція, яка вас підтримує і яка бачить вашу безпеку і безпеку Європи як власну безпеку. Ви захищаєте суверенітет, територіальну цілісність, незалежність, цінності, які лежать в основі статуту ООН. І всі розуміють, що якщо Путіну дати те, що він хоче, це просто заохотить інших таких самих диктаторів. І кажуть, що Україна – це те, чим буде Східна Азія завтра. І як казав секретар безпеки пан Остін, понад 50 країн долучилося до того, щоб допомагати Україні задовільнити свої потреби. І, зокрема, Данія, Нідерланди, Сполучені Штати. Це повітряні сили, Естонія, Люксембург, інформаційні технології, Норвегія і Велика Британія, безпека на морі. Це коаліція, яка дуже багато робить для безпеки України вже зараз. Ми також працюємо не тільки над тими потребами, що є вже зараз, але допомагаємо Україні будувати свої збройні сили на завтра. І це запобігає усім сумнівам, які в когось можуть виникнути. Президент Зеленський недавно сказав, ми створюємо таку безпекову архітектуру, яка завжди була потрібна Україні, але її у нас не було. Ми робимо Україну ближчою до НАТО. І ми хочемо, щоб Україна була в сильній позиції, щоб стати членом НАТО. І Україні скорочують цей шлях. І також ми спільно приймаємо рішення і робимо це максимально швидко, наскільки це взагалі можливо у НАТО. Україна не просто приймає допомогу і консультації від інших, але Україна і сама із часів Холодної війни найбільше долучилася до боротьби із агресором. Ви маєте можливість багато чому навчити союзників. І коли у липні у нас буде проходити саміт у Вашингтоні, ми подбаємо про те, щоб прийняти нові кроки на підтримку України і кращої інтеграції її у Альянс. І це буде відбуватися на підставі також двосторонніх угод із Україною. 19 таких угод уже підписано. Україна може розраховувати на системну, довготривалу підтримку. Це не щось, що треба буде оновлювати щороку. Це не щось, що залежить від якоїсь конкретної країни. Це рішення багатьох на наступне десятиліття. І це цілий ряд напрямків. Це військово-повітряні сили, це дрони, це розмінування, це протиповітряна оборона. Якщо на територію України знову здійснюватиметься напад, ми знову об'єднаємо свої сили і захищатимемо її разом. Також промислова база України оновлюється. Ви зможете виробляти свої боєприпаси, свою артилерію тощо. І ресурси самої
самої України теж мають величезне значення для успіху на полі бою. Україна виробляє нові різновиди дронів, які успішно уникають виявлення. І це якраз те, що живить розвиток української оборонної промисловості, де працюють тисячі талановитих людей. Зараз питання в тому, щоб розширити це виробництво, не втративши дух інновацій і експериментів. І це також допомагає українському бізнесу залучати приватних інвесторів, і з часом Україна стане експортером озброєнь і країною, що здатна навчити ними користуватись. Ми зустрічалися із 3,5 сотнями представниками оборонної галузі і створили таку команду однодумців, яка допомагає долати усі перешкоди на шляху інвестицій в українську оборонну промисловість. І також ввезення відповідної продукції в Україну. Усі ці заходи разом із підтримкою НАТО, все більшою кількістю безпекових угод, розвиток оборонної промисловості. Все це разом забезпечує шлях України до НАТО і робить його максимально легким і швидким. І якщо Україна колись буде розглядати варіант переговорів про справедливий мир, то вона матиме це враховувати, що Україна на шляху до НАТО. Ми також дбаємо про українську економіку, щоб вона не просто протрималася, але процвітала. Путін із самого початку намагається перешкодити українській економіці. Що не може захопити, те намагається знищити. Але українські працівники не менш завзяті, ніж українські воїни. Фермери, наприклад, застосовують трактори для виявлення мін у полях і в інших галузях. Українці застосовують свою творчу енергію, свій потенціал для майбутнього. У 2023 році, незважаючи на те, що п'ята частина країни була окупована, і незважаючи на продовження бомбардувань, в Україні виріс валовий внутрішній продукт на 5%, доходи держави виросли на 25%. 37 тисяч нових компаній були зареєстровані в Україні. І це через більш ніж рік після російського вторгнення. У самому лише квітні Україна експортувала 13 мільйонів тонн товарів. Це перевищує навіть довоєнні рівні. І разом з тим, ця динамічна ситуація в економіці залежить від нашої можливості надавати оборонні спроможності. Системи Patriot не лише захищають військових і цивільних, вони ніби створюють парасольку, під якою українці можуть будувати, розвиватися, залучати нові інвестиції. Тому ми тісно працюємо з нашими союзниками, щоб таких озброєнь завозилося більше. І так само, як безпека необхідна для процвітання, таке процвітання сприяє безпеці. Що краща економіка, то краще Україна здатна розвивати свою оборону. Ну і також це сприяє тому, щоб українці поверталися до рідної країни. Більшість з них хоче повернутися і також привезти з собою ті навички і досвід, що отримали за кордоном.
85 мільярдів доларів – це загальна кількість допомоги, яку Україна отримала за цей час. І завдяки цьому Україна може спрямовувати свої ресурси на оборону і відбивати удари Росії. Лікарі, медсестри турбуються про поранених, а вчителі навчають дітей майбутнє України. За кожен долар, який Сполучені Штати вкладають в Україну, ми ще отримаємо додатково 3 долари від інших країн. Ми бачимо Японію, яка сприяє енергетиці України, Італія і Латвія дбають про довкілля, зокрема після вибуху на Каховський ГЕС, Норвегія та інші країни допомагають відновлювати і відбудовувати, і я можу цей перелік продовжувати дуже довго. І, звичайно, ми дбаємо про безпосередні потреби України вже зараз, але ми закладаємо фундамент на майбутнє для того, щоб Україна змогла бути побудована у європейську систему. І зараз багато трансформаційних процесів, які розпочинаються у сфері перевезень, і це відбувається уже зараз. Це не щось, що почнеться після війни. І це також дозволяє Україні частково заробляти на свої військові потреби і також розвивати інновації і власне виробництво. І серед усіх ресурсів, які інвестуватиме наш уряд та інші уряди у Україну, ми також ще побачимо і приватний сектор, який до цього долучається. І все більше буде приватних інвесторів, зокрема у технологіях, в енергетиці, в сільському господарстві, в обороні і промисловості. Все більше компаній перестають працювати із Росією. І коли Путін втрачає можливості України, їх отримує. І завдяки забезпеченню страхуванню ризиків зараз експортується більше зерна, ніж до війни. Україна знову стає житницею світу, і ми також охоплюємо зараз цим страхуванням транспорт, автомобільні, залізничні перевезення. І це сильний сигнал, що тут в Україні можна працювати безпечно і тут можна заробляти. Нам не треба просто вірити на слово. 9 із 10 американських компаній в Україні зараз працюють на тих самих потужностях, що раніше до війни або більше. І також з'являються можливості залучати ще більше компаній, ще більше інвестицій в Україну. Це залежить від вас, і це залежить від реформ. Запитайте будь-яку американську, європейську, азійську компанію, чого вони хочуть, щоб вести бізнес в Україні. Вони всі дадуть ту саму відповідь. Стабільне і передбачуване юридичне середовище, прозорість, верховенство права, ефективні антикорупційні заходи. І у цьому переліку перераховані часто ті самі реформи, які доведеться реалізувати для вступу у Європейський Союз. І українці теж вимагають цих змін. Понад 90% українців підтримують реформи, необхідні для вступу в Європейський Союз. Це і боротьба з монополіями, це і лібералізація ринку, боротьба з відмиванням коштів. І тому членство у ЄС буде корисним
для України, і буде також корисним для Європейського Союзу. Вільний рух коштів людей, товарів допоможе обом сторонам. І для українського зерна, сталі, з часом чистої енергії з'явиться новий ринок. І також з'явиться доступ для надання фінансів для швидшої відбудови. Європейський Союз зможе користуватися сильною і динамічною економікою України, яка підтримує його у сфері, наприклад, інформаційних технологій, де Україна вже є лідером, і також штучного інтелекту. І ще один важливий крок, який можемо зробити ми, щоб Росія заплатила за відбудову України. Те, що Путін зруйнував, Росія має оплатити, щоб це було відбудовано. І це те, на що заслуговує український народ. Ми зараз отримаємо від Конгресу можливості арештовувати російські активи, і ми будемо користуватися цією можливістю. Ми будемо користуватися цими активами для відшкодування тих збитків, які Путін продовжує завдавати. І це показує Путіну, що час не працює на нього. Ми також допоможемо українській, щоб український народ повністю реалізував свої прагнення до демократії. Уже понад 30 років українці захищають свої можливості виступати за вільний вибір свого шляху. Ще з 1991 року це відбувається, потім був Майдан 2004 року, 2014. І тепер українці знову доводять свою рішучість. Ця рішучість визначати майбутнє свого народу – це причина, через яку стільки людей по всьому світу надихаються вашою боротьбою. І українці зараз дуже часто український прапор ставлять поряд із американським. Бо українці роблять непрості кроки для зміцнення консолідації своєї демократії. Вибір, який здійснюєте ви, демократія, яка будується вами, це те, що визначить силу і коаліції, яка працює пліч-о-пліч із Україною. Ми не просто бачимо, що реформи отримують підтримку на папері, вони мають реалізовувати, зокрема, має бути викорінена корупція раз і назавжди. Перемога на полі бою дасть Україні можливість не бути частиною Росії, а перемога над корупцією дасть Україні можливість не бути схожою на Росію. В Україні будуть ресурси на своїх військових, український економічний потенціал зможе розквітати, якщо інвестори зможуть розраховувати на рівні правила гри. Якщо українці повірять, що можуть тримати свій уряд підзвітним, вони зможуть полагодити те, що не працює. Путін знає, наскільки потужною може бути корупція, як вона може сіяти недовіру в суспільстві, як вона може підривати суспільні інститути. Ця тактика працювала в Росії понад 25 років. А українці вже десятиліттями борються із корупцією і вже мають потужні результати. У Transparency International є рейтинг, у якому Україна займає щороку все кращі місця. Це завдяки високопрофесійним антикорупційним організаціям, активістам, незалежним медіа, але іще багато роботи треба зробити. 8 із 10 українців досі вважають, що в Україні один закон діє для простих людей, інший закон для еліт. І українці роблять багато що для того, щоб поширити
і поглибити цю боротьбу із корупцією. І цей захист має бути таким же надійним, як захист України на полі бою. Це громадянське суспільство, це вільна преса, це вільні вибори, ну і також вільні слідчі, прокурори і судді. І вже десятиліттями Сполучені Штати Америки допомагають будувати цю систему, і ми будемо продовжувати працювати на цій ниві. Ми співпрацюємо з урядом і громадянським суспільством, працюємо на користь вільних і незалежних виборів, і щойно буде з'являтися така можливість, всі українці, в тому числі ті, хто змушені були виїхати, зможуть скористатися своїм виборчим правом і бути переконаними, що процес виборів вільний, безпечний і незалежний. Ми інколи чуємо, нібито час на стороні Путіна, що нібито в Росії більше населення, в Путіна більше бажання кинути на м'ясорубку своїх громадян заради підкорення України, і це нібито значить, що Росія не може перемогти. Але Україна уже 20 років не піддається у спробах Путіна підкорити Україну собі. Путін помиляється. Час на стороні України, тому що із кожним місяцем робота, яку ми робимо разом, наближає Україну до членства в ЄС і НАТО. І з кожним місяцем Україна підписує більше двосторонніх угод, посилює свою оборонну промисловість, залучає все більше зброї із Заходу і консолідує свою демократію. Поки війна триває, Росія продовжує відставати у часі, а Україна тим часом іде вперед. І чому я вважаю, що Україна буде продовжувати йти по цьому шляху? Це все завдяки вам, це все завдяки українському народу. Це єдина річ, яку Путін завжди сильно недооцінював, але українці її добре розуміють. Це та воля, з якою вільні люди захищають своє право обирати свою долю. Це сила народу, це сила громади, це прагнення до демократії в серцях громадян. Це дух, народжений із любові, а не ненависті, свободи, а не страху. Це сила невпинних можливостей. І ми бачимо інші народи, які відкрили свої будинки, свої серця українцям, які втікали з дому. Ми побачили твори на стінах будинків із цитатами українських поетів. Ми бачимо, як звичайні громадяни перетворюють свої будинки на центри допомоги постраждалим. Ми бачимо, як у Харкові люди навчаються у підземці, і вони починають щодня зі слів «Я вас люблю». Шевченко свого часу був заарештований за поширення закликів до вільного суспільства. Він отримав вирок. І цар Микола власноруч додав до вироку Шевченка слова «Строгою забороною писати і малювати». Понад 10 років Шевченко провів у засланні, його здоров'я сильно постраждало, йому весь час хотілося в Україну, але йому вдавалося писати, навіть на якихось дрібних клаптиках він писав поезію. І пізніше він написав у своєму щоденнику усе це горе, весь цей жах ніби пройшли повз мене, ніщо в мені не змінилося. Десятиліттями Путін завдавав величезних страждань українському народу.
Усе, що він міг, він робив, щоб нашкодити. Але так само, як у випадку Шевченка, те, що в серці українців не вмирає. Дух українців не може бути знищений бомбами, він не може бути похований у братській могилі, він не боїться погроз. Він чистий, незламний, і він є тією причиною, чому Україна переможе. Слава Україні! Дякую. Слава Україні! Дякую.